Додому після 10-денного відпочинку повернулися 30 поліцейських з сім'ями, які з перших днів повномасштабного вторгнення перебували на фронті у різних областях України та отримали поранення. Правоохоронці відпочивали у курортних містах області Сабл-Сатмар-Берег. Відпочинок організували завдяки Європейському об'єднанню територіального співробітництва з обмеженою відповідальністю ТИСА, засновником якого є Закарпатська обласна рада. Фінансово відпочинок на прохання голови Закарпатської ОВА Віктора Микити підтримали Міністерство зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини та Генеральне консульство Угорщини в Україні. З відпочинку закарпатців зустрічали голова обласної ради Володимир Чубірко.